вітає! В ефірі «Книга скарг». Цей проект створено спеціально для того, аби ми не лише знали наші права, а й краще орієнтувалися в питаннях, які турбують багатьох із нас. Ранні овочі – джерело вітамінів чи нітратів? Ще не встиг зійти сніг, як на прилавках кіосків, магазинів, супермаркетів і ринків почали масово з'являтися ранні овочі. І чим на дворі тепліше, тим ширше є їхній асортимент. Хоча ціна на ранні овочі ще досі кусається, чимало країн вже активно вводять їх до свого раціону. Вони переконані, що природні вітаміни навесні зайвими не будуть. Інші ж навпаки впевнені, що користі ранні овочі не принесуть. Скаржаться, що у них лише одні нітрати. Чи купуєте ви ранні овочі? Ні. А чому? А вони в парниках, там багато нітратів, вони вирощують. Немного, але беремо. Покупаємо, так. Да. І а зимою. Що саме берете? І помідори, огурці, і капусту. А чи не боїтеся, що там є нітрати, що боїмося, боїмося. Ну, а що краще? М'ясо? В м'ясі антибіотики, їх кормять кормами такими. То ми краще овочі. І чуть-чуть м'яса курятини. Все. А овочі беремо, звісно. А нарікань от не було, що от після от ранніх овочів, що потім погано було? Ні, такого у нас ще не було. Ми їдимо мало, в меру, багато не злоупотребляємо, але їдимо все. І всю зиму, що можна було, все брали. Ні помідори не купляю, ні огірка, нічого. Поки не прийде якесь время. Тому що, в самом деле, вони дуже набризгані, вони аж блистять. Я того не купляю. А у вас були якісь прецеденти раніше? Ні, в мене не було, слава Богу. Але в дітей алергія, дай Боже. В моменті, якщо в осінь вже купляєш, шикарно, все нормально, а от зараз опасне діло. Все покупаю, все, що є. Редиску, огірки, помідори. Редиски не дуже, тому що редиска буває часто дуже горька. Помідори, огурчики беремо, понемножку беремо, капуста пекінська. Ну от, все це беремо, а як же? А скажіть, будь ласка, чи ви не переймаєтесь тим, що там може бути нітрати? Ну, може бути, але ми не кушаємо їх багато, ми кушаємо чуть-чуть. Ми покупаємо по чуть-чуть і робимо по чуть-чуть салатики. Много не беремо, таз цілий не робимо. Я думаю, що чуть-чуть, мабуть, нічого не буде, а чуть-чуть. Якщо так задумуватися, то взагалі нічого не можна буде вже кушати скоро. М'ясо теж. Ви знаєте об цьому. І риба. Ну, тобто нарікань досі не було на ранні овочі у вас? Ну, слава Богу. Чи купуєте ви ранні овочі? Ні. А чому? Бо немає грошей. Дивлячись, які цибулю, да. Капусту ні. Боюсь. А редиску, огірки, помідори? А вони не ранні, вони тепличні, огірки, помідори. А ранні – ні, не куплю. Любим редиску, лук, і огурчики, помідори. Все покупаємо. Я вимачую, навіть дітки їдять. А мені не боїтесь нітратів? О, Боже, ми вже такі отравлені всі, що нам вже нічого не страшно. Вже адаптувалися. Вже адаптувалися конкретно. А вимочуєте для чого? Ну, от, ну, я вимачую в нескольких водичках, ну, я так себе, може, внушаю, щоб нітрати немножко вийшли. Вот так. Огурці, или, там капустку свіжу, якщо беремо, редисочку, лук. Ну, все, в принципі, кроме помідор вимачую. Ну, нічого, ми кушаємо. От внучка мене дуже любить. Цілий пост кушала огурці, помідори. Не боїмося ми нічого вже. Що нам вже боятися? Немає потреби зараз. Чи купуєте ви ранні овочі? Звичайно. А що саме берете? Редиску, цибулю. Чи не боїтесь нітратів? Треба вимочити хвилин 20-30 у воді. Угу. І будемо їсти. Тобто нітратів не боїтесь, вимочуєте і вживаєте? Так, так. Ні. А чому? Боюсь. Чого? Ну, нітрати. Тобто взагалі нічого не купуєте? Ні редиску, ні огірки? А коли починаєте купувати? Десь... Ну, смотря що. Ну, цибулю то в мене своя, а огурчики, помідорчики десь липень, червень. Лікар-дієтолог Хмельницької обласної лікарні Альона Брянцева розповідає, що нітрати, яких чимало у ранніх овочах, небезпечні для організму людини, навіть у незначних дозах. Чем страшны вообще нитраты? Вот скажем, все мы любим капусту свежую, и дать особенно детям качанчик с капусты, когда мы уже обрезали, вот это самый концентрат нитратов. Попадая в организм нитраты, они еще не так страшны, как в то, что они превращаются в организме. Под воздействием нашей микрофлоры, которая есть в толстом кишечнике, они превращаются в нитриты. А те, в свою очередь, проходят еще ряд химических
при образовании и превращаются в канцерогенные нитрозосоединения. Слово само канцерогенное, это понятно, что ведет к онкозаболеваниям. В первую очередь это онкозаболевания, конечно, кишечника. И человек, съев, например, скажем, свежий огурец, который в естественных условиях выросший, является источником самой уникальной природной воды, потому что огурец на 95% состоит из воды, то тут никто не знает, что вы съели, потому что для этого надо произвести ряд экспертиз, которые бы могли определить, что находится в этом продукте. Понимаете? Вы же видите только внешнюю красоту, а внутри никто не знает, чем он напичкан. Плюс, чем еще страшны нитраты? А нитраты еще страшны тем, что они преобразуют гемоглобин в медгемоглобин. Это такое соединение, которое старается остановить процесс. Вот эритроциты тянут кислород в клетки. Иначе клетки жить без этого не могут. Все процессы не могут без этого происходить в клетке. И получается, вот накопление вот этого медгемоглобина, вот этот путь кислорода в воссоединение с эритроцитом и разнос по клеткам, он его обрывает. То есть клетка испытывает, собственно говоря, кислородное голодание. Нельзя сказать, что у нас накапливаются витамины в организме, нет. Но все равно какое-то определенное, маленькая какая-то квота их есть. Так они даже это стараются исключить, изгнать. И у нас витаминов практически из-за нитритов и нитратов, которые есть у нас в организме, практически нет. Як нас запевнили у лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи номер 3, що на ринку Дубове, цьогоріч рівень нітратів у ранніх овочах норми не перевищував. Попередні роки були, можливо, в радисті були, попередні роки, а так не було перевищення. Так що можуть спокійно люди споживати продукцію. Ми завітали на Хмельницький центральний продовольчий ринок, щоб поспілкуватись із продавцями та дізнатись, чи користуються ранні овочі популярністю у краян і чи не лякають їх нітрати. Дуже користуються, і багато людей довіряють тому, що розказують продавці. І взагалі овочі йдуть сертифіковані, овочі йдуть провірені, так що ніяких проблем з цим немає. Ну зараз хочуть такі редісочки, цибульки зеленої, помідорки, огірочка, капусточки. То, що весна, хочеться вітамінів. Але ну, по мірі можливості, як то кажуть, люди собі дивляться, що там купити, чи редісочки, чи цибульки. По грошах, звісно, бо ціни теж перед Паскою звинтили. Добре. Чи запитують покупці про нітрати? Чи цікавить їх там, чи є нітрати, чи немає? Завжди запитують, а деякі люди навіть приходять своїми такими приборами, провіряють нітрати. Завжди все нормально, ніяких проблем поки що не було. В основному питається, чи можна маленьким дітям їсти і все, і чи ми його споживаємо. От в основному, що питаються. Що ви відповідаєте? Так, споживаємо щодня. У нас працює лабораторія, постійно відбирається лабораторний аналіз, так що в нас все нормально, все перевіряється, все нормально. Багато людей запитують, скільки нітратів є в капусті, чи брати старуша, чи молоду, вибирають. А що ви їм розказуєте? Ну, що я їм розказую? Ну, вони самі повинні знати за цю пору року, але ми проходимо санітарний лабораторний огляд стабільно і ще ніяких претензій до нас не було. Чи маєте якийсь документ, що засвідчує, що ось ваші ось овочі ранні без нітратів? Так, завжди в нас лабораторія провіряє кожну середу і кожну суботу. І беруть 3-4 овочі, у мене беруть. Кожен раз різний і перевіряють, і завжди все нормально. Видають довідку, видають, ну, як така, сертифікат якості, що проблем немає, що воно допустимо до вживання. Ці покупці запитують, чи маєте ви довідку про те, що немає нітратів? Рідко, ну, буває таке, що запитують. Ну, хто запитує, хто шанує, як то кажуть, своє здоров'я, то запитує. А так взагалі то довіряє тому, що, тому що до мене приходять постійно одні й ті самі люди. Постійні покупателі, які знають, що я завжди даю хорошу продукцію. А чи можете показати таку довідку, чи десь є під рукою, щоб побути? Дивіться, от мене брали 15.04, мене брали помідору, моркву, огірок і петрушку брали на аналізи, і все нормально. В
У нас от роблять на ринку і там роблять, на Дубово теж роблять аналізи, лабораторія ходить, і нам теж кожного разу беруть збір всіх овочів, допустим. І капусточка почалася, беруть капусточку, і огірочки, все-все беруть. Ну, норма допустима. Чи багато людей от хочуть подивитися, чи це одиниці? Чи... Подивитися небагато, а цікавляться містом багато. Мало хто запитується, мало. В основному, я кажу, вірять нам на слово, нам вірять як продавцям. Угу. Все. Хто знає, що роблять лабораторія, робить аналізи, то кажуть, що там, допустимо, роблять у вас збір, допустимо, там на нітрати. А деякі хочуть йти навіть в лабораторію, йдуть, допустимо, беруть от там чи капусту, чи що, йдуть, каже, о, ми собі зробимо, щоб знати, що до чого, яке. Я думаю, що нас роблять так, щоб все було нормально. У хмельницьких лабораторіях санітарно-ветеринарної медицини запевняють, що у ранніх овочах, які продаються на продовольчих ринках міста, рівень нітратів не перевищує гранично допустимих норм, адже кожна нова партія товару перевіряється. Однак цього не можна сказати про стихійні ринки та овочеві намети, яких вистачає у різних районах області. Дослідження проводиться кожен день, відбирається тільки з партії продукції, яка заїхала, наприклад, автомашина, автомобіль, перевіряється вантаж, оглядається, відбирається проба, яка досліджується в лабораторії. Після кінцевий результат дослідження видається експертний висновок лабораторії от такого зразка. Дослідження всі проводяться згідно ГОСТів. Кінцевий результат видали експертний висновок. Покупці мають право і повинні вимагати від продавців експертні висновки лабораторії. Для зменшення рівня нітратів чимало краян вимочують ранні овочі у воді. Проте лікар-дієтолог переконує, що це малоефективно. Никак вы не можете это все удалить, потому что это все пропитано, понимаете, овощи, они очень богаты так называемыми балластными веществами, которые как раз вот при росте это все впитывает, и отдать оно так просто нет, а нет. А вот испортится быстро, вот я вам еще раз просто скажу, что вы будете, если быстро портится тот овощ, который вы купили, красивый, красочный такой, яркий, и он, если быстро в холодильнике за день фактически испортился, это концентрат нитрата. Вымочить его, ну, по крайней мере, науке точно такие методики неизвестны. Не знаю, может, обывателю известны, мне точно неизвестно. Я таких методиков не читала. Поэтому избавиться от них невозможно. Что надо делать? Конечно, лучше выдержать. Хотя бы, чтобы этот овощ действительно пахнул хотя бы тем же томатом или огурцом, или что вы там покупаете, или редистом, или редька, что вы там любите. Чтобы вы действительно получили пользу, а то так, едим эти пластмассовые овощи в расчете на то, что мы оздоровимся с вами, получим массу микроэлементов, на самом деле мы получаем проблемы со здоровьем. Поэтому лучше с первыми вот этими овощами лучше повременить. А на сьогодні все. З вами була книга «Скарг» та її автори, ведуча Наталя Сідова. До нових скарг!